Мелодійну проєдність. Національний президентський оркестр виступив з концертом в Івано-Франківську з нагоди 98-ї річниці Соборності України. Артисти духового оркестру виконали понад десяток творів. Це українські сучасні і академічні твори, а також кращі світові зразки класичної музики. Презентували глядачам і оригінальні новинки. Це повний склад духового оркестру, починаючи від флейти, закінчуючи тубами. І в нашому складі і гобой, і фагот, і саксофони. Ну, вся палітра духового оркестру вся у нас присутня. Сьогодні у нас буде звучати в програмі сучасне прочитання української коломийки у виконанні наших солістів, а також практично прем'єра в Україні, твір в кодрах, який написав сучасний український композитор Олександр Яковчук. Коштовні інструменти найкращого світового зразка створюють чарівну музичну феєрію в руках артистів президентського оркестру. Свою ліричну партію вже 6 років виконує музикант Назар Павлік на ніжному та поетичному кларнеті. Це більш такий ліричний досить інструмент, він володіє таким приємним тембром, що дає змогу використовувати якісь такі ліричні, тонкі дуже музичні малюнки. Кожен інструмент має якусь свою специфіку, свій універсальний тембр, унікальний. Та як в оркестрі, кожен інструмент відображає свою якусь ланку, мелодичну лінію. Президентський оркестр створений 250 років тому на базі військових оркестрів тодішньої Нацгвардії. У 2003-му отримав статус національного. Це один з кращих колективів України. Його музикантам до снаги будь-які твори – класичні, естрадні, сучасні та фольклорні. Оркестр – це унікальний у зв'язку з тим, що загалом оркестр має духовий оркестр 65 чоловік, камерний оркестр 40 чоловік, що дає можливість мати і симфонічний, і естрадно-симфонічний, і окремо духовий камерний, і біг-бенд, і різні, як кажуть, форми, які тільки існують. Оркестр укомплектований фахівцями найвищого, як кажуть, гатунку, всі з вищої освіти, комплектується на конкурсних засадах. Тобто відбір іде професійний. За час свого існування універсальний оркестр гастролював з концертами майже по всій Україні. Виступали музиканти і на Буремному Сході. Неодноразово презентували свою музику за кордоном. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.